Зважаючи на те, що в області ми очікуємо досить такі інтенсивні і суттєві по кількості опади вже в неділю 6 лютого, протягом всієї доби, починаючи з ранку і до, по факту до ранку понеділка, ми очікуємо досить значну кількість опадів. Це призведе до формування паводкової хвилі на річках. І найбільш складною буде ситуація – це в нижніх течах річок. Пов'язано це з тим, що досить таки значне насичення є вже ґрунтів вологою. По факту вже вода не приймається ґрунтом. І підвищена водність спостерігається вже наразі на річках нижніх частинних течій, це і Латор, і це і Боржава. Додаткова паводкова хвиля може створити додаткові і ризики відповідні гідрологічні. І ми вже попередню оцінку проводимо про те, що в нижній частині Боржави, це Іршавський район, це села Заріччя, Кам'яти, Сільце, от цей кущ Білки. От саме там вода може вийти вже на заплаву сільгоспугінь, де люди проводять свою діяльність. І підтоплення цих територій досить таке під високим ступенем вже на понеділок, вівторок. Ми очікуємо, що такі ризики можуть настати. Тенденція поки що зберігається така. І якщо ризик підтвердиться, то ми будемо видавати штурмове попередження. Що стосується інших значить, річок, то на Латориці в нижній частині буде досить високий рівень. І це така підвищена або висока водність в нижній частині течії Латориці буде створювати значне навантаження на гідротехнічні споруди в цій зоні. Є також досить така висока досить така ймовірність, що вода дуже близько підійде до автодороги Мукачів, Київ-Чоп, траси Київ-Чоп в районі села Зняцево, і ризик підняття до дорожнього полотна теж існує. Поки що важко сказати, чи буде перелив, але ми відслідковуємо ситуацію і при виникненні такого ризику будемо додатково інформувати. Це все пов'язано безпосередньо з наповненістю русел водою станом на сьогодні. Тому підвищена готовність органів влади і населення до розвитку такої ситуації повинна бути. Ми наразі бачимо, що далі у нас буде невелика перерва в опадах. Це не припинення опадів, а зменшення їхньої інтенсивності. І це дозволить нам, скоріш за все, дозволить нам уникнути якихось катастроф на території нашого краю, пов'язаних з паводками, вже на найближчі декілька днів.